за гроші. Це є написано, що в Рівно велика два частина. Два роки. Якщо би Микола був згідний, апеляції би не було. Ми виграли господарський суд на підстанції. Ну розумієте, виграли. Микола хотів подає. Він не хотів. А ви йому не дали. Ви не дали. Він з нами судився. Тому що ви відмовлялися платити.